Та-да-да-да-дам-там-там! Добрий вечір, ми з України. Радий вітати усіх своїх дорогих підписників, а також радий вітати усіх глядачів, які завітали на мій канал. Мене звати Роман Співак, і я професійний музикант. Що ж, соло на трубі буде, і я в терміновому порядку зараз записую цю відеореакцію. Чому? Та тому, що я записав відеореакцію на вибір польського журі. Ще раз наголошую, польське журі обрало цю пісню на Євробачення представляти Польщу, і я був шокований, тому що то було відверта халтура і лажа. І я зараз послухав і почитав коментарі, хочу оглянути дійсно ту пісню, яку обрали поляки. І звичайно, що ми були в схожій ситуації в минулому році, тому що Калуш спочатку Стефанію не обрало журі, але ми натиснули на журі, українці, і обрали. І знаєте, ще проведу паралель. Мені, як українцю, було соромно в минулому році за те, що наше українське журі Польщі дало Крістіану 0 балів. Хоча в той же час ми, українці, дали 12 балів Крістіану. І зараз мені, знаєте, мені образливо за польське журі, тому що воно ображає не тільки поляків, не тільки, а і навіть і мене, розумієте, нас, українців. Ну не може наша братня Польща, сусідня, таке виставити. Хочу звернутися до журі польського. Шановні польські журі, ще не час виправити, міняйте, дискваліфікуйте цю учасницю, тому що це, ну, сором на весь світ, це ганьба в першу чергу вам. І я дивився те відео, можете подивитися мою реакцію. Я сміявся з журі польського, сміявся з цієї дівчинки, яка думає, що вона вміє співати, навправду вона не вміє співати. Але я ні в якому разі не сміявся з Польщі. Мені сумно і мені образливо. І я зараз хочу подивитися, буде моя реакція на пісню, яку запропонували дорогі поляки, тому ж я подивлюсь, зараз відреагую. І ще що хотів би сказати. Нема, в мене нема слів. У мене немає слів. Так, все, добре, поїхали. Давайте, будемо дивитися реакцію, мою першу реакцію, та соло буде. Ян Гладіатор. Я текст почитав, це він буде в коментарі. Самба. The party, say hi to everybody. Paid for by Martini, but they sipping on Bacardi. But he's more than just a flash, you can sell it for success. What's your price, what's your address? We can finish on my place. Ever been to Bali? I really need some sun. Such a shame about the tsunami. I'll have to go to Cali. I can get you dressed, wrap your body in excess. Give them something to obsess over. You love it when I give it to you, leave you on it. Addictions, attention, let's start a show. Is it everything and more than you were hoping for? Оце діло! Епатажно, неперевершено. Ну, давайте я до кінця дослухаємо, але зразу я що бачу? Чудово, природжений артист на сцені, чудово володіє голосом, вокалом, живе виконання, дійсно. До звукооператора є питання в мене. Так, він трошечки налаштування мікрофона зробив недобре. Ну, я чую, що іноді компресор витягує. А так, він один зараз на сцені, цікаво, чи вийде ще хтось. Давайте дивимося далі. Something we never seen before. Smash your competition, baby. Show some good entertainment. Victory's your only payment. Gladiator, gladiator. Гладіатор. А знаєте, я думаю, я текст, перший куплет, я взагалі текст почитав. Гладіатор, що він, про кого співає? Про себе, в принципі. Перемога і єдина нагорода, єдина платня. А знаєте, це іронія долі. Доля так жартує. Текст про що? Цієї пісні. Текст про зневагу до корупції. Текст про зневагу до інтриг, до всілякої брехні. Ну, просто супер, розумієте? Те, що відбулося з польським журі, він про це співає. В мене нема слів. Круто. Просто круто. Оце круто. І навправду, дійсно, це дуже філософський, глибокий текст. І мені дуже подобається, тому що, дійсно, більшість бід, більшість трагедій, більшість
зла на світі робиться через брехню, через інтриги, через маніпуляції. І, власне, це в своїй пісні він засуджує. Він насміхається над нарцисами, над психопатами, над корупціонерами, над всіма інтриганами і брехунами. Круто! Я кажу, він насміхається, ви чуєте? І він прямо рже. Поїхали. Be nice and know you won't get far being on your own. They've all been dying for us. У мене батарейка сідає, я мушу поміняти батарейку і повернусь. Так, їдемо далі. A little drama, the favorite stars getting out of coma. To feel the news with 90s nostalgia will take more than just a pretty face to dump that. Give it to you, leave you wanted more. Addiction's attention, it's not a show. It's an everything and more than you were hoping for. You show us something we ain't never seen before. Smash your competition, baby. Show us some good entertainment. Victory is your only payment. Gladiator. Until you make it, Moscow never take it. Don't put it to where it feels natural. Whatever you tell yourself. Ви бачите, ну от реально, те, що я казав, він насміхається з цих всіх, ну, з цих всіх брехунів, корупціонерів, з цих інтриганів, супер просто. І він як гладіатор, ну класно. Я можу паралель проводити, та, і між нами, і між українцями, і те, що, власне, більшість, от ця війна, яка відбувається, ну, тобто росіяни 300 років намагаються нас знищити, українців, а плюс ще останніх 8 років, 9 років йде війна і рік повномасштабна, і взагалі вона відбувається тільки через те, що купа-купа брехні було вилито Кремлем, купа пропаганди проти нас, українців. Ну і не тільки, ви ж дивіться, вони і в Європу хочуть захоплювати росіяни, і Польщу там, танки на Варшаву відправити, і на Берлін летіти зібрались. Ну просто кукнуті. Я знаю, що ми переможемо, і я хочу, поляки, дорогі поляки, щиро вам подякувати від України і від себе особисто за підтримку, за все, що ви для нас зробили. Це для нас дуже важливо. Дякуємо вам, і з вами ми обов'язково переможемо і будемо святкувати нашу перемогу. Цей виконавець, Ян, епатажний, класний. Дивіться, він сам робить шоу. Я так зрозумів, що вже ніхто не вийде, ніякої потанцовки не буде, нічого не буде. Він сам робить шоу. Він вибрав рухатися. І плюс до того, що ледь-ледь у нього збивається дихання, тому що це дійсно важко і танцювати, і все, і співати. Але взагалом вокал у нього поставлений, чіткий, фальцет прекрасний, нижні ноти. І плюс він як на надриві співає, туди класно співає на надриві. Кльо, smash you, baby! Отак робить, кльо. It's not true power is what I'm making. Fix his life, it's 8-bit. I'm picking your new favorite. You buy it and I'll savor it. You buy it and I'll savor it. You buy it and I'll savor it. Buy it and I'll savor it. You buy it and I'll savor it. Ви знаєте, як він крутяче закінчення зробив? Він видавав звук, останню ноту він тягнув в одній манері, а потім на посмішці закінчив, і такий смішний, насміхаючий звук став. Супер, Ян, круто! І ви розумієте, як він поміняв манеру непомітно? Кльово. Оцей вокаліст, супер. Ну і взагалі, я кажу, що вокаліст сильний, дуже сильний вокаліст, і він рухався, все енергійно, все працював, і плюс у нього дихання... Клас. Живий виступ. Круто. Просто це відчувається. Він все перепускає через себе, всю пісню по аранжуванню. Чудове, класне, в тему, де потрібно витриманий біт, де потрібно послаблення, полегшення.
Ну, тут нема слів в мене. Круто. Круто, аранжування круте, текст просто філософський, текст крутий, вокаліст класний, виконання класне, і він сам робить шоу один. Я би, в принципі, ще би додав трошечки щось, якихось, наприклад, може якоїсь графіки там, чи ще щось, але мінімалізм – це теж класно. Да, давайте соло. Я думаю, зараз буде кльове соло. Мені дійсно подобається ця пісня. От зайшла, з самого початку зайшла. Трошки незвичайно його чути. Тому що так трошки якийсь як жіночий оперний голос у нього звучить. Але воно запам'ятовується. Воно оригінально. Це Ян, це дуже оригінально. І дуже круто. Поїхали, попробуємо. Something we ain't never seen before. Smash your competition, baby. Show us some good entertainment. Victory is your only payment. Ready it up. Must come never take it. Don't fool to it. It's not true. Whatever you tell yourself, it's not true. Power's what I'm making. This is like an 8-bit. I'm picking your new favorite. You buy it and I'll savor it. You buy it and I savor it. You buy it and I savor it. Buy it and I savor it. Buy it and I savor it. You buy it and I savor it. Оце круть, да. Оце пісня для Євробачення. Шановне польське журі, у вас або нуль професіоналізму, або я не знаю що. Тому що тут висновки можна зробити дуже прості. Тому, я ж казав, що поляки дуже співоча нація, дуже музична нація і... тут в мене немає слів. Я єдине, що прошу вас, лайкайте, поширюйте це відео, показуйте всім, аби журі, я не знаю, хай дискваліфікують ту учасницю і оберуть там того чи того, по результатам народного голосування. Тому що, це круто, це номер, клас, супер, оце мені подобається. А я не хочу навіть казати про ту пісню, ви самі зрозуміли, так? Да? Ну що, товариство, дякую вам щиро за увагу. З вами був Роман Співак. Побачимося у новому відео. Тримайте хвоста пістолетом!